На сьогоднішній день трудове законодавство є застарілим, оскільки трудові відносини в нашій країні регулюються з кодексом законів про працю, який діє ще з 1 червня 1972 року. Відмічу, що ми максимально намагалися забезпечити баланс прав і обов'язків працюючої людини, роботодавця та ефективний захист держави. Які гарантії для працівника передбачено цим проєктом кодексу та основні передваги в порівнянні з діючим законодавством? Проєктом чітко визначено, що норми різних законів мають неоднозначне множинне трактування, вони приймаються тільки на користь працівника. Вперше регламентовано права і обов'язки як працівника, так і роботодавця. Певному праву працівника визначене певний обов'язок роботодавця і навпаки. Сучасною нормою є укладання трудового договору лише в письмовій формі. Це забезпечить працівнику гарантію щодо його умов праці, оплати праці, матеріального забезпечення, що надає більший захист його прав. Хочу зауважити, що проєктом передбачено пряму заборону без згоди працівника змінювати умови трудового договору. Тобто роботодавець не матиме права вимагати від особи виконувати іншу роботу, змінювати умови праці і визначати їй меншу заробітну плату. Окремо наголошую, особливо для критиків проєкту, що не стосуються і умов праці, коли роботодавцем здійснюється контроль за роботою працівника за допомогою технічних засобів. Це стаття 30. Проєкт чітко встановлює, що такий контроль застосовується за особливості виробництва. Це торгівля і виробництво драгметалів. І тому сам роботодавець на власний розсуд це не може встановити. І якщо він встановлює, це він буде за це покараний. В той же час деякі громадяни нарікають на норму проєкту Трудового кодексу, що роботодавець у разі простою може перевести його до іншого роботодавця. Це тільки якщо простой і тільки якщо людина на це згодна, щоб забезпечити його роботою і заробітною платою. Закріплено вичерпний перелік випадків, коли може укладатися працівником строковий трудовий договор. Враховані новітні підходи щодо ефективного використання праці. Тобто працівнику за погодженням з роботодавцем надається можливість самостійно визначити час початку роботи і час її завершення. Для найменш вразливих категорій населення – це жінки, які мають дітей, пенсіонери, особи з обмеженими можливостями, гарантуватиметься зайнятість в формі роботи на дому. Що стосується питань оплати праці, то в документі встановлено заборону роботодавцю змінювати умови праці в односторонньому порядку, збільшено з 20 до 30% доплату за роботу в нічний час, зросла з подвійного до потрійного розміру доплата за поднормові години праці, підвищено розмір вихідної допомоги при звільненні працівника за скороченнями встановленої залежно від стажу особи. До 5 років – це один розмір середньої заробітної плати, до 10 – подвійному розміру, більше ніж 10 – тримісячна середня заробітна плата. Новелою проєкту збільшено з 24 до 28 календарних днів мінімальна щорічна відпустка. Окремо хочу зупинитися на питаннях припинення трудового договору. Перше, проєкт передбачає окрему норму, яка забороняє роботодавцю примушувати працівника до звільнення. Друге, є спекуляція в суспільстві, що проєкт передбачає звільнення вагітних жінок. Однак сама стаття 108 проєкту має назву «Заборона звільнення вагітних жінок, жінок, які мають дітей віком до 3 років, до одинаких матерів». І тільки один випадок може бути – це ліквідація підприємства. Інших випадків не існує взагалі. Хотів би зупинитися на позитивних моментах даного проєкту Трудового кодексу, а саме те, що проєктом передбачено заборону дискримінації у сфері праці, в тому числі за додатком до тих, що вже існують ознаками, це віку, стану, здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання, сімейних обов'язків, наміру звернення до суду чи звернення, а також участі у страйку.
Також передбачено збереження трудових відносин у разі ліквідації юридичної особи, якщо на базі її імені створено нове підприємство, яке продовжує ту саму діяльність, що ліквідоване підприємство. Позитивним моментом також є установлення обов'язковості укладення трудового договору саме в письмовій формі, а також перелік істотних обов'язкових умов трудового договору. Також установлено пряму заборону застосування погроз, насильства, введення в оману чи в інший спосіб примушення працівника звільнитись чи припинити свої трудові відносини за власною ініціативою. Також не допускається звільнення працівника у зв'язку з досягненням пенсійного віку. Збільшено розмір гарантованого підвищення оплати роботи в нічний час з 20 до 30% тарифної ставки за кожну годину. Також передбачено, що несплата або несвоєчасна сплата роботодавцям внесків на загальнообов'язкове державне соціальне страхування не може бути підставою для відмови працівнику в наданні матеріального забезпечення та соціальних послуг із фондів загальнодержавного обов'язкового соціального страхування. Також надано право профспілкам і організаціям об'єднанням безпосередньо звертатись до суду з метою захисту прав та інтересів членів профспілок. А також виплата заробітної плати працівникам здійснюється згідно норм закону в першочерговому порядку, і усі інші платежі, в тому числі за зобов'язаннями, забезпеченими заставою до бюджетів, фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування, державних цільових фондів, не можуть здійснюватись за наявності заборгованості з виплати заробітної плати. Фактично до проєкту інкорпоровані норми законів України про оплату праці, про відпустки, про колективні договори і угоди, про порядок вирішення колективних трудових спорів. Особливо також увагу слід приділити тому, що в нормах даного проєкту зазначено, що міжнародний договір, що регулює трудові відносини, згода на обов'язкові, який надано Верховній Раді України, є частиною національного трудового законодавства. А також те, що це новела цього також кодексу, оскільки ми знаємо, що багато було різних спорів трудових, які вирішувалися тими чи іншими судами неоднозначно. Дана норма закону, яка тут передбачається в проєкті, фактично нівелює ці маніпуляції. А саме те, що у разі, якщо норма закону чи іншого акту, на підставі якого видано закон, припускає неоднозначно множинне трактування прав та обов'язків працівника і роботодавця, внаслідок чого є можливість прийняти рішення як на користь працівника, так і на користь роботодавця, рішення приймається на користь саме працівника. Ще би хотів зазначити наступне, що в цьому проєкті кодексу також окремо виділено про те, що це новела цього кодексу, запроваджується новий вид роботи – це надомна робота. Також передбачається, згідно додаткові, фактично збільшуються гарантії для жінок працюючих, для неповнолітніх. І ці гарантії також передбачені в тому, що в статті 195 зазначено, що жінка, яка перебуває в відпустці по догляду за дитиною, має право на трудову діяльність. І це трудова діяльність, вона може займатися або вдома, або неповний робочий час, і вона в цьому разі не втрачає виплату допомоги по догляду за дитиною. Це дуже важливі, я вважаю, зміни в цьому законі.